Він живе на саму лише зарплатню, без даху над головою, землі, автівки. Єдина цінність в житті окупаційного прем'єра Криму Сергія Аксьонова, якщо, звісно, вірити декларації про доходи, це дружина Олена. Вона і заробляє вчетверо більше, і квартир в неї 3, а ще гектари землі і будинок в центрі Сімферополя на 600 квадратів. І поки Сергій Аксьонов, або як його ще називали в 90-х Гоблін, ледве зводить кінці з кінцями, його теща купує елітну квартиру в Москві за 400 мільйонів рублів, а це понад 6 мільйонів доларів. А син Олег у свої 20 вже стає мільйонером. Про розкішне життя бідного окупаційного прем'єра наша Тетяна Сулій. Дорогі дизайнерські костюми, броньовані елітні позашляховики і розкішний триповерховий будинок у самому центрі окупованого Сімферополя під пильним наглядом російських ОМОНівців. І робочий кабінет не простий, а золотий. Головне, щоб було більше золота. Отак скромно живе сьогодні Сергій Аксьонов. Він же Гоблін, він же Аксьон. Без його участі у 90-х не обходилися жодні бандитські розбірки у Сімферополі. Професійний злодій і рейдер Гоблін майстерно відбирав чужий бізнес і хвацько позбувався свідків і конкурентів, бо прізвище його частенько фігурувало у справах про замовні вбивства. Понял. Начинаю действовать без шума и пыли по новоутвержденному плану. 5 років тому Аксьонов проміняв український паспорт на посаду прем'єра в окупаційному уряді Криму, почепив на стіну портрет Путіна і почав заправляти усіма справами на вкраденому в Україні півострові. У звичній для себе манері не по закону, а по поняттях. Лучшим крымчанам, лучшим, хотим дать квартиру, елки-палки. Нет лекарств, шприцов нет, вы что, вообще что ли? За легендою, Аксьон зав'язав із кримінальним минулим ще років з 10 тому пішов у політику. Відтоді ніяких брудних грошей і відкатів. Принаймні офіційно. А з 2014-го, відколи очолив окупаційний уряд Криму, і взагалі заледве зводить кінці з кінцями. Чтоб ты жил на одну зарплату. Увесь дохід Аксьонова, якщо вірити його декларації, скромна зарплатня держслужбовця. За минулий рік якихось 3 мільйони рублів. І ні тобі квартири, ні навіть автівки пристойної. Та навіщо йому все це, коли у дружини Сергія Валерійовича Олени цілих 3 розкішні квартири, будинок на 600 квадратів, новенька БМВ і зарплатня майже 13 мільйонів рублів. Машин на им жены, дач на мое имя, ничего у тебя нет. Ты голодранец. За легендою, мадам Аксьонова своє життя присвячує благодійності, а за документами ще й елітній нерухомості. Її прізвище у списку засновників і співвласників з десятка фірм, котрі задорого здають в оренду нежитлові квадрати. Это тебе не мелочь по карманам тырить. Мільйонний бізнес Аксьонових вже давно став сімейним. В долі не лише дружина, але й діти і навіть теща Людмила Добриня. Рецепт успіху родини самопроголошеного прем'єра простий і перевірений роками. Сергій Аксьонов, користуючись своєю високою посадою, роздає наліво і направо українську нерухомість і землю, що раніше була у власності держави, довіреним фірмам. А потім у списку співвласників цих самофірм з'являються прізвища сімейства Аксьонових. Вся семья этого Аксьонова, я не буду пересказывать, там сын, дочь, жена, они просто захватили, вот сын, 20-летний сын Олег, все вовлечены в бизнес на территории Крыма, все хапают направо и налево какие-то куски имущества. Та не Кримом єдиним. У липні 2014-го теща Аксьонова Людмила Добриня стала щасливою власницею скромної московської квартири на 234 квадрати на Причестинській набережній за 400 мільйонів рублів. Ззовні мармурові стіни, всередині дизайнерський інтер'єр. Заробити на таку звичайний росіянин із зарплатнею 28 тисяч рублів на місяць зміг би років за 1000. Людмилі Добрині ж знадобилося лише кілька місяців. А наступило время, когда его теща покупает элитную квартиру за 400 миллионов рублей. Вы представляете, сколько они сперли денег? Если он легализует 400 миллионов, сколько же украла его семья? Сколько же украла вся остальная эта банда? І про цю свою банду Сергій Аксьонов не забув, навіть ставши окупаційним главою Криму. Колишніх своїх спільників посадив не за ґрати, а у високі державні кабінети. Андрій Ростенко став мером окупованої Ялти, а Віталія Нахлупіна Гоблін зробив своїм заступником. Потім, щоправда, не роздумуючи, здав обох старих друзів в руки російського правосуддя. Тетяна Сулій, Заман,
АТР.